Всьому в Україні. Новини на Інтерім. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході попередньої доби один український боєць загинув внаслідок ворожих обстрілів. Російські окупанти 13 разів порушили режим припинення вогню. Противник обстрілював наші позиції з заборонених Мінськими угодами видів озброєння. Бойовики атакували з мінометів, БМП, гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Президент Володимир Зеленський напередодні увесь день спілкувався з журналістами. Усе відбувалося на фудкорті, за столом із наїдками та напоями. Які запитання ставили гаранту та які відповіді лунали? Про це у нашому матеріалі. На конференцію зареєструвалося понад 300 журналістів. Медійників ділять на групи. За стіл до президента по черзі сідають до 10 журналістів. Найчастіше лунає запитання про ситуацію на Донбасі. Зокрема, проведення зустрічей у нормандському форматі. Я думаю, що у нас є можливість розмовляти з Російською Федерацією у нормандському форматі, так як ми хочемо закінчити війну. Я думаю, що у бувшій владі такого бажання, як у нас, такого потужного тиснення на це, я думаю, що все ж таки не було. Тому що ми готові говорити по телефону, в нормандському форматі, в Мінську. Говорили про реформи в економіці, зокрема про ринок землі. Ми не продаємо іноземцям ні в коєму разі. Якийсь час ми повинні продавати землю тільки українцям, тільки. Коли наші вже купили, коли у нас кредитна ставка, коли до нас вже у нас льготи, тоді вже ви можете відкрити іншим. Говорили про подолання корупції. Ми збираємо наради з правоохоронцями. Щотижня чи що два тижні ми збираємось на ці наради, де я, не впливаючи, їх запитую, де результат? Де результат? Треба змінити то-то-то. Чекаємо закон про Генпрокуратуру. Зустрічаюсь з депутатами, кажу, нам потрібен цей закон. Реформа Генеральної прокуратури. А її нове керівництво особливо зацікавило журналістів зі США. Ще в липні під час телефонної розмови з президентом Сполучених Штатів Зеленський обговорив справу Байдена. Американці запитали, чи вважає Зеленський такі слідчі дії проти майбутнього кандидата в президенти США корупцією. Якщо це є корупцією, будь ласка, розслідуйте, будь ласка, об'єднуйтесь, будь ласка, заїжджайте. Але через це ставити якісь шантажі президенту Трампу чи там на будь-якому лідеру я не хочу. Я не дуже радий, тому що це вийшло, тому що я гадаю, що це трішечки підірває будь-які дипломатичні відносини. В цілому, я думаю, що це неправильно. Говорили тоді президенти не тільки про Байдена, а й про європейську допомогу Україні. Після опублікованої стенограми виявилося, що Зеленський і Трамп хотіли б, щоб європейські партнери більше допомагали Україні. Однак опублікований документ стосунки з Німеччиною не зіпсував. У нас дуже гарні відносини. Я знаю, що вона знає, через що моя риторика була такою. Я не хотів нікого образити. Я сказав те, що я думаю, я завжди так роблю. Це найдовший медіамарафон у світі. Нове достиження мирове за українським президентом. Дякую. Ура. Богдан Вербицький, Володимир Самченко, телеканал Інтер. На Київщині водій авто збив 9-річну дівчинку просто на зебрі. На відео видно, як дитина чекає, доки проїдуть машини, щоб перейти дорогу, а потім її на швидкості збиває автомобіль. Дівчинка вижила, вона у лікарні. Усі обставини події наразі з'ясовує поліція. Триває операція турецьких військ на півночі Сирії. Звідти Анкара хоче витіснити курдські загони, щоб переселити сирійських біженців. Їх у Туреччині кілька мільйонів. Тим часом загиблих уже понад сотню, серед них мирні жителі. Під обстріли потрапили і курдські поселення, і міста з турецького боку кордону. Докладніше, Антон Готліб. Операція «Джерело миру» триває повним ходом. Під прикриттям вогню артилерії та авіації турецькі війська перетнули кордони з Сирією і розвивають наступ на схід від річки Євфрат.
Гуманітарна ситуація, що була непростою і до цих подій, загострилася миттєво. Турецькі ВПС бомблять і позиції збройних загонів, і житлові квартали. Тікати цивільним нікуди. Позаду загони сирійської опозиції, які в альянсі із Анкарою, попереду турецькі війська. У лікарні масово надходять поранені. Після обстрілу Туреччиною у прикордонних районах, таких як Сарікані, і довколишніх селах, є кілька десятків постраждалих. Багато в тяжкому стані, і їх кількість зростає щогодини. За словами турецького керівництва, головна мета операції – створення зони безпеки на півночі Сирії. На думку експертів, користуючись плутаниною у сусідній країні, Анкара хоче вирішити курдське питання і ліквідувати цю загрозу. Від початку операції знищено понад 100 терористів. Мета цієї операції, як і всіх інших, що проводиться Туреччиною, полягає у сприянні територіальній і політичній цілісності Сирії. Єдина надія курдів – американці виводять свої сили з північної Сирії, прибираючи таким чином бар'єр між ними і турками. Білий Дім, як і раніше, вважає, що його військовим у Сирії більше робити нема чого, але застерігає Туреччину від занадто різких кроків і погрожує економічними заходами у разі гуманітарної катастрофи. Я знищу їхню економіку, якщо це станеться. Я вже зробив це одного разу і впевнений, що Ердоган діятиме раціонально. Ви повинні розуміти, що вони воювали протягом багатьох десятиліть. Операцію Туреччини уже засудили країни Перської затоки, Європа і навіть Іран. Дамаск вимагає негайно припинити наступ і відвести війська з його території. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Військову операцію Туреччини в Сирії прокоментували в українському МЗС, заявили, що відстежують ситуацію і нагадали, війна в Сирії триває, бо низка країн підтримують режим Башара Асада і не виконують резолюції ООН. Тому офіційний Київ закликав сторони обговорити проблеми на засіданні Ради безпеки і розв'язати їх у правовому полі. Понад 1000 учасників кліматичних протестів заарештували в Лондоні. Напередодні активісти спробували заблокувати роботу аеропорту Сіті. Чи вдалося їм це? І як відбуваються масштабні протести групи «Повстання проти вимирання», розповість Світлана Чернецька. За руки й за ноги протестувальників заносять до поліцейських автівок. Активісти не пручаються. Кожен із них розумів, що саме цим може закінчитися пікетування аеропорту. Я не проти арешту сьогодні. Для мене це буде вперше в житті. Але до цього я вже підписував петиції, писав своєму депутатові і зустрічався з ним. Все марно. Тож подумав, можливо, так нас почують. Таких, як Грем, тут сотні. Попри загрозу арешту, вони все одно прийшли і спробували заблокувати роботу литовища. Пробратися всередину протестувальникам не вдалося. Охорона аеропорту була готова до вторгнення. Утім, найсміливіші видерлися на дах. Ми забираємо цей аеропорт. Він тепер належить повстанню. Уряду доведеться діяти. Причому зараз доки ще не пізно. Лондонський аеропорт Сіті – п'ятий за величиною в країні. І цією акцією екоактивісти привертають увагу до шкоди, яку завдають польоти. Організатори протесту – вже добре відома група «Повстання проти вимирання». Центр Лондона, останні облоги, вже третій день поспіль. Адже протести продовжують виникати стихійно. Усі поліцейські сили столиці кинули на роботу із екоактивістами. Довелося навіть просити підмоги у сусідніх відділків. У Скотланд-Ярді зізнаються, через це бракує часу на розслідування тяжких злочинів. Справді, поліцейські на кожному кроці. Для затримання одного протестувальника необхідно до 8 офіцерів. Очільниця столичної поліції звернулася до кліматичних активістів у соцмережах. Якщо ви діятимете незаконно, ми вас арештуємо. Найімовірніше, ви потрапите до суду, а потім і за грати. А отже, матимете судимість. Акції повстання проти вимирання тривають не лише у Великій Британії, але й Німеччині, Франції, США, Австралії, загалом у 60 країнах світу. Протестувати активісти обіцяють 2 тижні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». У китайській провінції Юньнань врятували слона. Разом зі своїм стадом велетень прийшов до басейну на водопій, а через штурханину не втримався на ногах і завалився всередину. Самотужки звідти тварина вибратися не змогла, бо огорожа надто висока, а дно слизьке. На допомогу спорядили екскаватор. Він зруйнував стінку, і слон вийшов назовні.
Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.